Шпигунський скандал навколо висилки двох чеських військових аташе – це демонстративна політична відповідь України, Чехії – за те, що прихистили екс-міністра Богдана Данилишина. Його Генпрокуратура звинуватила у службових злочинах, а Данилишин ще на початку року – візьми та отримай політичний притулок у Чехії. Це був потужний удар по владі, адже, по суті, європейське правосуддя офіційно визнало наявність саме політичних репресій щодо колишніх українських урядовців. Цього тижня Богдан Данилишин презентував у Празі нову громадську організацію «Українська європейська перспектива». Але чинна влада таку публічну активність утікача, екс-міністра на території Чехії розцінила як виклик і вирішила просто скомпрометувати офіційну Прагу шпигунським скандалом. Про це далі у нашій програмі. Шпигунський скандал між двома дружніми країнами, як от Україна і Чехія, явище виключно політичне. Зазвичай, аби не псувати стосунків, спійманих на гарячому розвідників, що працювали під дипломатичним прикриттям, висилають тихо, без публічного оголошення. Щоб не провокувати скандалу і неминучої після нього кризи у двосторонніх відносинах. Але цього разу у Києві на найвищому рівні вирішили оголосити Празі дипломатичну війну на Західному фронті. Служба безпеки України викрито розвідувальну підривну діяльність аташе з питань оборони посольства Чеської Республіки в Україні полковника Зденика Кубічика та військового аташе майора Петрина Водної, які, прикриваючись дипломатичним статусом, проводили шпигунську діяльність зі збору інформації військово-технічного характеру з обмеженим доступом. Двох чеських військових аташе, полковника-чоловіка та жінку-майора МЗС уже оголосив персонами нон-грата. А проти двох українців, так само чоловіка та жінки, які за версією спецслужби продавали чехам оборонні секрети, порушили кримінальні справи за розголошення держтаємниці. Одна працювала з 2005 року, друга з кінця 2009 року. На даний час громадянин С заарештований та перебуває під вартою. Беручи до уваги, що Л виховує двох неповнолітніх дітей, їй обрано запобіжний захід підписка про невинність. В СБУ журналістам показали шпигунські картинки. На них фото і відео зустрічі чеських шпигунів із українськими інформаторами. Але цей шпигунський звіт-ілюстрація від СБУ лише більше заплутав журналістів. Зображення того, за чим нібито полювали чехи, абсолютно не збігається з тим, що їм інкримінують. Зокрема, СБУ каже, що чехів цікавив новий танк «Оплот», а показують чомусь старий Т-84. Говорять, що чехи полювали за секретами ракетного КБ «Південне», а показують комплекс протиповітряної оборони С-300, що геть не має нічого спільного із розробками Дніпропетровського конструкторського бюро. А ще демонструють рекламні проспекти нового літака Ан-178 фірми «Антонова», хоча в них теж нічого секретного. Зокрема, і через цю неоковирну ілюстрацію злочину залишаються сумніви. Чи справді СБУ таки викрила справжніх шпигунів, а не простих збирачів рекламних проспектів українського ВПК? Ну, розвідка для того і розвідка, щоб цікавитися секретами іншої держави. Всі розвідки це й роблять. Наша розвідка робить те саме. Невідомо, правда, чи бояться у Чехії української розвідки, так само, як в Україні чеської. Але офіційна Прага вже дала чітко зрозуміти. Вважає шпигунський скандал суто політичним. Мовляв, це банальна помста Києва за надання притулку екс-міністрові економіки Богдану Данилишину. Існує підозра, що мова йде не про шпигунство, але про відповідь за надання притулку екс-міністру економіки України Богдану Данилишину. Офіційний представник міністра закордонних справ Чехії Карла Шварценберга у коментарі чеському виданню «Іднес». І справді про висилку двох чеських аташе в МЗС та СБУ повідомили вже наступного дня після презентації у Празі екс-міністром Данилишиним громадської організації «Українська європейська перспектива». Розрахунок офіційного Києва був простим. Розголос навколо скандалу із чеськими шпигунами має дискредитувати саму ідею нової громадської організації Данилишина у Празі. Чи стане Прага, столиця Чехії, зосередженням української політичної еміграції? Це, зокрема, буде залежати і від того, чи здатна буде нова організація, створена колишнім міністром економіки Богданом Данилишиним, стати реальним містком у Європу для України.
іменно Чехія повинна стати тим плацдармом і тією основою, яка зможе доказати, що Україна здатна успішно торгувати, здійснювати успішне торговельно-економічне співробітництво. На презентації у Празі української європерспективи усіляко уникали критики влади. Мовляв, не хочуть бути штабом політичної еміграції, натомість хочуть стати центром євроінтеграції. Критикувати владу можна в будь-який момент, може хто завгодно. Наше головне завдання – допомогти Україні створити всі умови для того, щоб Україна відчула себе не ізгоєм в Європі, а відчула себе державою, яка здатна інтегруватися до європейських спільнот. Ми готуємо зараз спільний економічний діалог «Київ Прага Інвест» за участю чеських і українських підприємців. Данилишин зараз користується захистом тільки на території Чехії. Щоб їздити країнами ЄС без ризику бути знову затриманим, йому треба скасувати міжнародний розшук. Ну, я думаю, що будемо працювати над процедурою вже на рівні Європейського Союзу для того, щоб зняти розшук, який до цього часу існує по лінії Інтерполу. Це не означає, якщо у нас є співзасновник цієї організації, який отримав політичний притулок, що ми будемо боротись проти діючої влади або критикувати її, або наоборот вихваляти. У нас є свої плани. Показово, що на презентацію в Празі української європерспективи приїхав ще один з колишніх урядовців-утікачів. Михайла Пожеванова, екс-голову Держкомрезерву, в Україні звинувачують у розкраданні матеріальних ресурсів, але у розшук чомусь не оголошують. Я прибув сюди на запрошення Богдана Михайловича. Я переконаний, що це ідея абсолютно нормальна. От, подивлюсь, можливо, чимось буду доречний йому також у Відні. Після помаранчевої революції ціла когорта колишніх урядовців втекла від кримінального переслідування у Росію. Тепер колишні чиновники шукають притулку у Європі. Публічна діяльність Данилишина у Чехії – це перша спроба не тільки перечекати за кордоном лихі для себе часи, але й впливати на процеси в Україні. І те, що чинна влада реагує на це шпигунським скандалом із висилкою чеських дипломатів – зайве свідчення того, наскільки боляче офіційний Київ сприймає активність у Європі нової хвилі української політики. Імміграції.